Старі будинки більше схожі на казарми, навчання під наглядом, їжа за розкладом, а головне – відсутність індивідуального підходу, турботи та любові до дітей. Цю жахливу систему намагаються подолати роками. Мова про ліквідацію інтернатів в Україні. Громадські організації, активісти, правозахисники, міжнародна спільнота – усі як один вже неодноразово закликали нашу владу поставити хрест на застарілій і зовсім неприйнятній системі. І от нарешті крига скресла. Наталя Волосова розкаже більше. Зґвалтування 12-річних, 13-річних дівчаток. Вихователі змушують робити аборт. Дітей з інвалідністю не випускають на вулицю. Маленьких дівчат та хлопців б'ють та експлуатують. Речі, від яких волосся стає дибки. Це звичне інтернатне життя в Україні. Це було в класі сьомий чи в якому. Як вихователь на мені дрена перебив на спині. Глаз розбив, коротше, кров текла. А за те, що я не прибирав в класі, я пішов на роботу. Інтернати – це ракова пухлина, страшна хвороба українського суспільства, про яку активісти, громадські, міжнародні організації нашим чиновникам говорили не раз. І от нарешті крига скресла. 21 сторіччя, серпень 2017 року для всієї України. Історичний і переломний момент. Кабінет міністрів України затвердив національну стратегію реформування системи інституційного догляду та виховання дітей на 2017-2026 роки. Це дає тверду надію, що всі інтернати зникнуть в Україні до 2026 року, а кожна дитина виховуватиметься у сім'ї. Це велике досягнення для держави в цілому, для тих організацій громадянського суспільства, які до цього дуже довго йшли, а головне для тих дітей, які сьогодні є закриті в інтернатних закладах, яких більше 100 тисяч, і для тих дітей, які, ймовірно, можуть туди чи могли до прийняття цього документу туди потрапити. За даними Міністерства соціальної політики, в Україні зараз діє 751 заклад так званого інституційного догляду за дітьми. А майже 106 тисяч дітей продовжують перебувати в інтернатах. Затвердженням національної стратегії дітей більше не будуть відправляти в інтернати. Ці заклади перетворять на реабілітаційні центри. Діти повинні мати сім'ю. І стратегічною метою виконання цієї розробленої національної стратегії кінцевим пунктом є забезпечення права кожної дитини на сімейну форму виховання. Беззаперечно, що пріоритет номер один – це створення сімейних форм виховання. Нічого іншого більш ефективного немає. Крім того, на найближчі 10 років у державі затвердили основні пріоритети. Серед них – безпека і благополуччя дитини. Збереження сім'ї для дитини є головною умовою забезпечення найкращих інтересів дитини та її благополуччя. Реформування проводиться з урахуванням потреб, думки та інтересів кожної дитини. Залучення дітей до прийняття рішень. Нині в Україні вже є багато способів замінити інтернати, а ще й надати малечі порівняно значно кращий догляд. Це й дитячі будинки сімейного типу, прийомні сім'ї, а також патронатне виховання. Проведена маса досліджень, які доказують, що перебування дитини, особливо перших років життя, в інституційній установі або там, де за нею доглядають багато людей, це дуже шкодить на її розвиток. Так от усі рекорди б'є Рівненщина. Там майже 96% сиріт та позбавлених батьківського піклування виховуються у сім'ях. Це найвищий показник у державі. Так має бути по всій Україні. Дитина повинна мати гідне життя. Держава повинна захистити право дитини на виховання у сім'ї.